Добрий вечір. 21 за київським часом. АТР Прайм Скрипін в ефірі. Нагадаю одразу, що цей ефір можна дивитися в ефірі, власне, телеканалу АТР, на YouTube-каналі Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. Сьогодні будемо говорити про свободу слова, якщо це так можна назвати, в умовах сучасної журналістики, оскільки Офіс президента, якщо мені пам'ять не зраджує, збирає журналістів для того, щоб порадитися і когось обрати в якусь раду. Окрім іншого, моя гостя сьогодні персона, скажімо так, контроверсійна і суперечлива. Вона фактично єдина серед тих, хто лишився, серед відомих журналістів, хто лишився на телеканалі ЗІК. Чому так сталося? І чи варто говорити, ймовірно, з ворогом? Про це говоримо сьогодні в Прайм Скрипін на каналі АТР з Наталією Влащенко. Наташа Влащенко, журналістка, телеведуча, письменниця. Народилася у Житомирі, закінчила філологічний факультет Житомирського педуніверситету імені Франка, а також факультет театрознавства Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенка-Карого. Викладала в Житомирському педагогічному університеті історію мистецтва. Працювала першим заступником головного редактора української газети «Сьогодні». Була головним редактором суспільно-політичного журналу «Публічні люди». На телеканалі 112 Україна виходила її програма «Люди Хард-Ток». Згодом Влащенко перейшла на ЗІК. Займає посаду генерального продюсера телеканалу. Паралельно працює ведучою. Наташа Влащенко. Саме зараз на АТР. Отже, починаємо, друзі. Це наживо, і у вас є завжди можливість поставити свої питання. Нагадаю, досяжний Viber плюс 380 73 419, 73, все правильно, 419 41 58 та skype atr.tv. Не стримуйте себе, скайпуйте, телефонуйте, ставте питання. І тут реально все як в анекдоті в мене виходить, все таке смачне, не знаю, з чого почати, власне. Ну, не буду питати банально, чому не Наталія, а Наташа. Всюди Наташа, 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 Наташа. Що це за забавка в дитинстві, чи що? Мені так подобається. Ні, просто це природні. мені Якби не подобалось, не було б Наташа. А чому, я не знаю, там десь на Заході всі там Соні, Тані і так далі? І тому що вони грають в дитинство? Ні. Це просто люди, а у людей є ім'я. От мені більше подобається бути Наташою. А можна мене тебе спитати, коли ти сказав... Ми на ти таки, так? Ну, добре, на ви. Я не знаю, я уточнюю перед ефіром. Як вам зручно в ефірі, так і будемо. Я, чесно кажучи, ми так рідко бачимо, що я вже не пам'ятаю, ми на ви чи на ти. А ви сказали, чи є сенс говорити з ворогом, чи як ви сказали? Так. А кого ви мав на увазі? Це ключова теза. Окей, я сказав, що якщо все таке смачне, почнемо, власне, зі найсмачнішого. Так? Отже, з найголовнішого. Ми мали ситуацію, коли такий собі персонаж, Тарас Козак, якого пов'язують з Медведчуком. Я тут не беруся бути генпрокурором або медійним спостерігачем. Це зрозуміло, та, що я не кажу, ось, значить, людей ми пов'язують. Тарас Козак з'являється в компанії з Медведчуком. Але офіційно скуповує телеканали, там 112, Ньюзван, зокрема ЗІК. Тарас Козак – людина, яка напряму пов'язана з Медведчуком, він це не заперечує, він разом з ним з'являється під час там обмінів, перемовин і так далі. Медведчук, в свою чергу, це зрозуміло, є кумом Путіна. І людина, яка за минулої влади мала унікальну можливість літати з Києва до Москви прямим рейсом, без пересадок в Мінську, чартером. Єдина людина, яка мала дозвіл на це. Тому я не можу виокремити ворога, ким є сьогодні Путін для України, від його кума, з яким він зустрічається, очевидно, має спільні погляди. І фактично, буквально днями у вас була передача «Хард з Влащенко з Медведчуком». Для мене це діалог з ворогом. Для мене особисто. Я маю таку суб'єктивну думку. Чи варто говорити з Медведчуком, чи варто говорити з ворогом, представниками ворога, людьми, які делеговані ворогом? Ви знаєте, Роман, от чому вся справа. Мені це питання вже багато разів задавали з тих пір, як Роман Козак купив канал, але фіг з ним, я ще раз буду відповідати. Я не знаю, хто став мільйони разів. Журналісти, ваші колеги. Чекайте, не ваші хіба колеги?
Що? Ну, що значить ваші колеги? Ваші і мої колеги. Окей. Якщо ми так будемо продовжувати, то в нас вийде супер, просто я вам чесно кажу. Ну, тому що ви за освітою не журналіст. І так. Я певну професію свою розумію трошки інакше, ніж ви, наприклад. Да? Для мене я дуже багато разів проходила через це. Коли, скажімо, я взяла інтерв'ю у Портнова, теж частина там журналістської спільноти, і ви, по-моєму, в тому числі вважали, що я не права. Я не мала цього робити. Де ви таке від мене чули? Ну, там писали якісь пости і так далі. Якщо вони писали, якщо ви так не вважали, окей. Значить, вас не було серед цих людей. Наталю, я вас застерігаю від узагальнень. У нас просто був з вами діалог з якоїсь правди, я не пам'ятаю, з приводу якогось персонажа, і прямо у Фейсбуці. Я вважаю, що якщо я журналіст, я маю право брати інтерв'ю у будь-кого, у кого я вважаю потрібним. Не у кого вважаєте Роман Скрипін, журналістська спільнота і так далі, і так далі. Тому Медведчук це, чи Портнов, чи Гонтарєва, чи хтось іще інший, да, чи там Коломойський і так далі. Якщо ця людина є ньюзмейкером і вона цікава глядачам, я буду у неї брати інтерв'ю. Саме так я розумію там свій журналістський обов'язок. Тепер з приводу каналу. Чому я не пішла? Ні, а я це не питав поки що. Я це поки що не питав. Мені здалося, що ви питали, я хотів би закрити цей кейс. Це дуже така оптична, насправді, відповідь, дуже оптична. Тому що я маю право брати участь... Я так думаю, слухайте, я так думаю. Дивіться, ви мене добре знаєте, я не буду вас змушувати приставати на мою точку зору, озвучувати те, що я хотів би сказати. Я вас розпитую, так? Терпіти не можу брати інтерв'ю журналістів. От я розумію, для мене це моветон за великим рахунком, тому що ми журналісти... А я терпіти не можу у нецікавих людей, а у цікавих у всіх я теж не люблю нецікавих. Справа в тому, що ніколи, якщо в мене стоїть вибір, то я іноді не можу переступити себе. У мене є червоні лінії. Я не можу, не знаю, там, брати інтерв'ю в Пушиліна. Якщо вже далі продовжувати про ворогів, хто там у нас в так званій ЛНР очільник, та? Я навіть вже не пам'ятаю, вони там ротація відбувається. Вважаю, що це є неправильно під час війни, коли триває війна. І вважаю неправильним, я вважаю неправильним, брати інтерв'ю у Путіна. А ви у Путіна брали інтерв'ю? Чи брала б я інтерв'ю? Ну, от у вас є можливість. Через Медведчука це ж можна спокійно домовитися. Він навіть сприятиме для того, щоб приїхати в Москву. Раніше мене питали, чи брала б я інтерв'ю Януковича і так далі. Мені здається, якщо ти підготовлений до інтерв'ю, якщо ти готовий його проводити певним чином, так щоб про нього всі говорили і ставити жорсткі, неприємні запитання, то інтерв'ю, скажімо, це класичний приклад. Брали ж американські журналісти інтерв'ю у Каддафі. Брали, розумієте? А звідки це взагалі з'явилося, скажіть мені? Що цього можна брати інтерв'ю, цього не можна брати? Наталі, чи Наташа, як мені? Наталі чи Наташа? Як ви хочете. Мені приємніше Наташа. Наташа, дивіться, ви от... Хто це визначає? Рома, хто зараз ви говорите, брали інтерв'ю у Каддафі, так? Вони не були в стані війни, Сполучені Штати і Лівія. Лівія, в принципі, відзначилася режим Каддафі тим, що свого часу збили літак пасажирський. І, власне, за це він був посліджений, цей Каддафі, а все решта – то вже технології. Маніпулювати не треба. Ми говоримо зараз брали у терористів, у ворогів Америки інтерв'ю, розумієте? І нічого. Кого? В української журналістики немає взагалі оцього, знаєте, що тут можна, а тут не можна. Америка 11 вересня і теракти, після цього інтерв'ю у саме Бен Ладена ніхто не брав. Тому що це є напад на країну. І цей ворог, якого в результаті знищили спецоперації. Ми зараз говоримо про напад великого сусіда. А я це неодноразово озвучив, що я вважаю цю війну величезною трагедією не для Путіна і там очільника України, а для двох народів. Це величезна трагедія. Це розрив. Ми це розуміємо. Нащо вигаємо час? От ви зараз говорите банальність. Ви так, знаєте, от надули щоки. Я вважаю це трагедією. А хто не вважає? Я їх від'їв трошки. А хто тут не вважає? Дивіться, там ваші редактори, чи я, може, всі вважають. Це всім неприємно, але це вже банальність. Наталя, дивіться, в мене навіть нема вуха, мені ніхто нічого не підказує. Я говорю те, що вважаю за потрібне. Прекрасно. І я вважаю, що з ворогом інтерв'ю
брати не можна. Я запитую, якщо у вас була б можливість, ви взяли б інтерв'ю у Путіна, і що ви його спитали в результаті? Чи можна брати інтерв'ю у агресора? Я важко собі уявляю інтерв'ю кореспондента газети «Правда» у Гітлера під час Другої світової війни. Ну, ви знаєте, я Або англійського кореспондента у Гітлера. це дійсно дуже важке питання. Це правда дуже важке питання. Ви хотіли б. Да, але якщо б навіть я і брала б це інтерв'ю, не можу зараз сказати, я б говорила про його рахунки, які він приховує, я б говорила про те, яку роль він зіграв, як ви кажете, як Гітлер в сучасному світі. Я б говорила про те, чи він боїться, що його кінець кінцем можуть вбити свої ж і так далі, про якісь дуже неприємні для нього речі. Але я не можу сказати. Але розумієте, там ті люди, про яких ви говорите, вони є українськими громадянами, і вони не засуджені нашим законом. Це дуже важливо. Ну, знаєте, таке поняття, як колаборант, ніхто не скасовував. І чи варто говорити з колаборантами в такому випадку? Ті люди, які завтра стрілятимуть вам в спину з задоволенням, якщо раптом щось буде не так. Ви знаєте, за ці 5 років дуже багато людей називали ватниками, колаборантами, ще кимсь. І, на жаль, нікого не засудили, чи на щастя, розумієте? Це ж не до нас з вами питання, чому? Не до нас з вами. Тоді давайте не будемо суддями, як ви кажете, і прокурорами. Я не суддя, я не прокурор. Я кажу, є поняття колаборант. Але ви кажете ці слова. А як тоді визначити? Не вживати такі слова? Але ви хотіли б, щоб на вас війшли ярлики? А це не ярлик. Це не ярлик. Ні, тобто війна тоді теж ярлик. Окей. Так у нас є війна Йдемо чи немає? далі. І є суперечність інтересів з Медведчуком. Якщо вже... У кого? У Медведчука. У Медведчука з Медведчуком? У Медведчука і з тим, що він з'являється фактично на своєму каналі, де в нього беруть інтерв'ю. Я не бачив інтерв'ю, щоб брали у Медведчука ті, хто поставить йому, можливо, дуже незручні питання. Завжди він опиняється в центрі уваги. То у російських каналів якісь 5 камер знімають з ним інтерв'ю, там Росія-24, то в ефірі підконтрольних каналів, спочатку у Скужеєва, там на 112-му, якщо ви не помиляєтеся. Отже, ми тепер переходимо ми можемо говорити про канали. Ми і про канали теж. Дивіться, що я думаю про це. Вчора мені задавали приблизно таке ж питання, на нього відповідала. Українські телевізійні медіа так побудовані, всі практично, що вони належать людям, у яких є політичні інтереси. Дивно, так? Да. Тобто новина... У цих людей є політичні інтереси, і вони використовують свої медіа задля своїх політичних інтересів. Це тут крапка. Який би ви канал не взяли, це так. Чи є на цих каналах внутрішня цензура? Так, вона є. І у вас теж є. Тому що на жодному каналі, на 1+1 ніколи не будуть вести розслідування проти Коломойського. На ICTV, СТБ ніколи не скажуть, що Пінчук якийсь не така людина. Зрозуміло, що це завжди було буде. На каналі ЗІК ніколи не говорили, що Демінський якийсь не такий. Розумієте? Ну, тобто у вас є цензура? Так. Цензура – це внутрішня цензура, скоріше. Яка різниця цензура внутрішня, зовнішня? Тобто, я перепрошую, з вами зустрічався менеджмент і говорив, ні. Ви як? Ви флюїдами обмінюєтеся? Чи просто таке загальне розуміння? Я розумію, що краще от не чіпати? Більше того, коли я брала я не знаю, ви бачили моє інтерв'ю з Медведчуком? Ні. А як ви думаєте? Ні, бачили. Молодець. Дивіться, ви звернули увагу. Ви звернули увагу. Ще говорили йому, що як він ставиться до того, що він проросійський політик. Я заговорила з ним про справу Стуса. Я говорила з ним про мінські домовленості, яку роль він там грав, про дуже для нього неприємні речі. Розумієте? Ну, якщо ви вважаєте, що це приємні речі, то може бути. Ну, справа Стуса для нього до сих пір це питання, і по ньому було видно, що це неприємне запитання. Але я про це говорила. А тепер чому я лишилася на каналі? Коли я прийшла на 100... А я про це ще не питав. О, Господи, Боже мій. Ні, ну давайте. Все ж таки... Мені здається, що, може, почали про це. Давайте Ні, далі. я хотів би продовжити. Тому що враховувати інтереси, я розумію, в мирний час це загально зрозумілі речі. Чи це добре? Я вважаю, що якщо ти не готовий толерувати точку зору власника, то не треба себе ламати. Або ти перетворюєшся просто в шльондру, елементарно. Тобто за гроші я буду робити все, що скаже власник. І тут, ви ж написали книжку про Крим, так? Про окупацію Криму. Так. Яка не стала, на жаль, можливо, предметом для розслідувань. Я думаю, що стане.
якщо стане добре, тому що це кейс не закритий, так само, як і Іловайський, і багато інших. Багато хто захоплювався вашою книжкою про Крим, зокрема Данило Яневський. І я не можу в нього відібрати це право. Книжка, яка дійсно... Чому повинні відібрати? Окрім книжки, я дивився ще документальний фільм, там, де, з моєї точки зору, жахливі свідчення бездіяльності під час окупації Криму. Тобто вам це болить, і ви написали цілу книжку, правильно? Так. І тут є когнітивний дисонанс, як на мене. Немає. Я не закінчив. Тому що під час окупації політична сила «Український вибір» Медведчука виходила на вулиці з прапорами «Український вибір» і з російськими прапорами і вітали, власне, процес анексії. Як воно вам, якщо тут ви пишете... Готова відповідати. Дивіться, будь ласка. Мої політичні погляди ніколи не співпадали з, там, скажімо, з політичним поглядом, можливо, Демінського, чи зараз політичним поглядом Медведчука. Хоча не розумію, чому про нього говоримо, тому що власник каналу Роман Козак все-таки, да? Я про це сказав. Але ви мене, я зробив зносочку таку. Ні, ну розумієте, зносочка, ну про вас теж ж говорять. Ну, а я б думаєте, розумієте, от про вас говорять, але так зробимо зносочку, да? Ну неважливо. Якщо так, я просто навіть якщо буде мова йти іще про інших власників. До тих пір, я коли працювала на 112-му, всі говорили, що це там канал Захарченка, що не можна ходити, тому що там цей канал якихось там сепаратистів і так далі, і так далі. Я проробила там 3 роки. Я зробила майже 1000 програм. Ці програми, я їм пишаюся, тому що вони були дуже круті, і ви були особисто в мене. Я хотів вам сказати, що там, де неприємні питання, ви мені їх ставили, я відповідав. Стоп. Але тепер ми помінялися. Да. І я, чи я була права в тому, що я працювала? Так, я не жалкую жодного дня. Більше того, Семенов, а потім Лагунов, які були генеральним продюсером каналу, жодного підкреслю, червоною лінією не підійшли до мене і сказали, знаєш, этого не зови, цього не запрошую. І чи там, скажи, будь ласка, задай там пару вопросиків таких. Ні. Я працювала абсолютно самостійно. І все, що я робила там на каналі 112, так, якби я робила на власному каналі. Це позиція номер 1. Позиція номер 2. До тих пір, поки мені на будь-якій українській майданчику телевізійному, до всіх є питання, абсолютно до всіх, Рома. От почуйте мене, будуть давати працювати так, як я вважаю за потрібне. Я буду працювати, тому що я працюю для глядачів. Я не займаюся політикою. Якби я займалася політикою, дорогий мій, я пішла б в Верховну Раду. Розумієте? Ну, може, і підете, я не знаю. Ні. Мене вже запрошували два рази вибори. Не буду говорити, хто. Це некоректно. Це некоректно. Всі фракції, окрім 2. Що, ОПЗЖ? ОПЗЖ якраз не запрошували. Так от, дивіться, до тих пір, як я буду вільно працювати, я буду працювати. Моя особиста редакційна політика не змінилася абсолютно ні на грош. Розумієте? Мені дуже жалко, що пішли Таня Даніленко, що пішов Кіпіані. Я вважаю, що вони робили дуже гарні програми. Мені жалко навіть, що пішов Остап Дроздов, хоча у нас з ним абсолютно була різна позиція, і, в принципі, про це все знають. Але я вважала, що в нього є свої глядачі, і він цікавий для них, має працювати. Але кожен сам обирає для себе шлях. Да? У мене така позиція. Мені не звикати бути однією. Я завжди була одна. Дивіться, це питання, яке містить в собі інший бік. Люблю гратися в такі речі, та контроверсійні, як і ви, напевно, любите гратися. А як це назвати? Це ж дуже серйозно. Найбезглуздіші речі робляться серйозним виглядом обличчя. Ви прекрасно це знаєте. А поставити по-іншому... Це така банальна залаюжна цитата. Слухайте, ви мені зараз закидаєте, що я банальний, тоді я хочу сказати, що ваші програми теж банальні дуже, там з банальними питаннями. Чим живете, ми ж не будемо тут бавитися в таку штуку. Тут нема там негативу і намагання один одного так от підколоти. Дивіться, так, насправді, є інший бік медалі. Якщо ви працюєте на каналі людини, з якою у вас не збігаються політичні погляди, в той спосіб, що ви є талановита... Я працюю на каналі Романа Козака. У вас збігаються політичні погляди? Я ніколи не бачила Романа Козака. От я не знайома з ним. Я ніколи його не бачила. Ви генеральний продюсер, а хто ж тоді з вами
домовлявся про роботу. Є генеральний продюсер холдингу Олексій Семенов. З ним я постійно... Так він пізніше вже прийшов. Ні, він прийшов якраз на канал, коли канал був куплений. Добре, я для себе помічу, тому що це дуже цікава історія. Дивіться, і в такий спосіб, можливо, не збігаються тоді ваші погляди з Козаком і з Медведчуком, його соратником. І в такий спосіб ви легітимізуєте тих людей, які, в принципі, я можу лише припускати, не є прихильниками такої тези, що Україна має бути там незалежною і мати євроатлантичний напрямок розвитку. Тому що український вибір відомий тим, а Козак має до нього відношення, тим, що пропагував і ідею федералізації в свій спосіб. А ідея федералізації і незалежність – це одне і те ж? Ні. В тому розумінні, як це трактується українським вибором, це якраз не федералізація. Але, тобто люди, які не є прихильниками самої ідеї євроатлантичної інтеграції України, то ви легітимізуєте це. От своєю присутністю, своїм талантом. Роман, дивіться, Господи, мухи і котлети. Дивіться, давайте відділяти і визначимося, хто мухи, хто котлети. Перше. А для того, щоб працювати на будь-якому каналі, не обов'язково бути одних поглядів з його власником. Ну як же? Ні, не обов'язково. Це, знаєте, якщо тільки власник вам не диктує, що говорити з екрану, от тоді когнитивний дисонанс, тоді постає питання. Якщо власник вам не диктує, більш того, ви його ніколи не бачили, то це інша справа. Ви спокійно працюєте і спокійно робите гарний, медійний, талановитий, як ви кажете, продукт. Перше, я його роблю, і мені за нього не соромно, за те, що я роблю. Ані за народ проти, ані за Харт з Влащенко, мені не соромно, і я ніде не пропагувала нічого подібного, про що ви говорите. Це перше. Я сказав, пропагувала. Ви толеруєте або легітимізуєте цих людей в Україні. Замість того, щоб з ними розбиралися правоохоронні органи, прокуратура, але це їхня справа. Ще раз вам нагадаю, я не займаюся політикою. Друге, якщо з ними мають, як ви кажете, розбиратися правоохоронні органи, хай розбираються. Я не є правоохоронний орган. Але питання легітимізації, воно лишилося без відповіді. Ні, я не вважаю, що це легітимізація. Це ви вважаєте. Ну, дивіться, і тут ми підходимо до того, що ви хотіли з самого початку говорити про що. Це, напевно, вперше прецедент, коли колектив встає і виходить. І це не пару людей. За твердженням Тетяни Даниленко, в усій системі ЗІК вийшло там щось близько 500 людей. Тобто 500-1000 людей, близько 500 вона говорила, там 450 чи 500. Ви розумієте, що це маячня? Ні, я не розумію. Ви знаєте багато каналів, де працюють 450 людей? Він же ж не просто в Києві є, там є регіональні ЗІКи і так далі. Це ж цілий холдинг. Тому якщо з холдинга звільняється 5000 людей, це цілком може бути, тому що... А скільки ж працює тоді на 112-му, на Нізуванні, на 5-му? Якщо ви хочете, ви навіть можете перевірити правду цього, якщо ви хочете почути правду, то я вам зараз її скажу. Дивіться, не звільнилося 450 чи 500 людей. Я взагалі не розумію, звідки взялися такі цифри. Просто, не знаю. В принципі, це зрозуміло, що може цифри бути любити, тим більше, що ніхто, знаєте, не дискутував. З каналу ЗІК звільнилося ряд ведучих. І Роман Недзельський, як шеф-редактор, звільнився. І редакторів. Так. Я думаю, що там близько десь 20 людей, от 20 людей, близько стільки. Є окрема розмова стосовно львівської частини. У Львові був сайт. І у Львові було досить багато журналістів, редакторів і так далі. Там був цілий продакшн, тому що Львів починався з продакшну львівського. ЗІК, починався з львівського продакшну. Я задовго до продажу говорила про те, там дуже багато талановитих людей працювали і на сайті, і так далі, яких я поважаю, буду поважати завжди. Але я говорила, тому що я менеджер, і для мене прагматизм – це номер один, рейтинги. І я говорила і Домінському, і іншим людям, які працювали на каналі, були топ-менеджерами, що я вважаю це взагалі-то непрагматично. Тобто з Домінським ви спілкувалися, з Козаком ні?
Ну, з Демінським я спілкувалася, тому що Демінський мене запрошував особисто на роботу. Ну, я уточнюю, тобто з Демінським так поза Я з ним, а тут так сталося, що канал купили, і ми зустрілися буквально в той же день з Олексієм Семеновим, і поговорили про це, ну і далі почали думати, буду я лишатися на каналі, ні. Я думала про це досить довго, декілька тижнів і так далі. Так от, якщо вам цікаво далі, чому люди звільнялися, да? Ну, да? це прецедент. От найбільша кількість людей це був звільнений оцей львівська частина, тому що там був сайт. Це це нормально, коли канал в Києві, а сайт у Львові, наприклад, да? Чи там журналістська велика група, яка не робить продукцію, вона ж не робила продукцію взагалі, да? Практично ніяку. Там було декілька програм. Я ж не генеральний продюсер. Ні, я просто поясняю глядачам. Вони робили декілька програм. Тому треба було канал все-таки акумулювати в Києві. А ви не проти, якщо ми зараз послухаємо глядача дзвінок і далі продовжимо на цю ж тему? Добрий вечір. Називайтеся. Звідки ви і ваше питання, будь ласка? Добрий вечір. Мене звати Олександр. А де мені бачите? Нема, це дзвінок. Дзвінок на Viber. Ви бачите, да. Я Олександр з Кривого Рогу. Дивіться, пані Наталя, от зрозуміло, от ви говорите, редакційна політика каналу не змінилась, добре, нема питань. А от які саме теми от є для вас червоними лініями, так, які б могли б бути? Наприклад, прохання власників, те висвітлі, після яких ви пішли з телеканалу, так? І невеличке прохання, от як глядача, можна якось прибрати цей сліпскрін, 4 камери на телеканалі? Дякую, бо це фізично важко дивитися. Дякую за відповідь. Ну, а програму почну з кінця. Там новини, да, там четвірка. Ми тестуємо, ми дивимося, там приймуть глядачі чи ні. Зараз це ми тільки в режимі тестування показуємо. Тому я думаю, що будемо дивитися, наскільки буде рости рейтинг. Це дійсно якийсь новий формат новин. І нам він здавався цікавим. Зараз подивимося, як будуть цифри рости. Що стосується, а з чого почав наш глядач з Кривого Рогу? Чи є червоні лінії? Ну, зрозуміло. Це моє питання так само. У кожної людини є червоні лінії. Що вони можуть робити? Стосовно, там, скажімо, там, патріотизму, політики, ні. Слухайте, я можу накреслити одні, а у вас вони можуть бути інші. Я можу говорити про це 2 години, моя червона лінія, якщо там туалет на телеканалі буде поганий. Тому що я вважаю, що тоді керівництво не поважає працівників, і для мене це червона лінія. Я не буду ходити на роботу, де поганий туалет. Що для вас є червоними лініями? І для мене червоними лініями є наступні речі. Якщо говорити тільки медійну сторону життя, да, і мою професію, для мене головна червона лінія – це коли, скажімо, власники каналу чи власники медіа, в яких я працюю, будуть мені диктувати, що мені говорити з екрану, і що мені говорити, скажімо, там, я не знаю, якщо там журналіст, який пише, що мені писати і так далі. Оце, чи говорити тут, коли я прийшла в гості у Романа Скрипіна. Доки я вільна в цьому, доки я вільна в професії, значить, ви прямо на камеру вирішили звертатися? Це для глядача? Зараз же він дивиться на мене. Дивиться, так, професійно. Оце головна червона лінія. Да, є маса якихось речей, там, але вони вже не таку роль грають, я вважаю. Дивіться ж, головне це оце. Насправді, збоку виглядає ситуація... Якщо говорити про сім'ю чи ще про щось, можу теж розказати. Виглядає ситуація як? Медведчук, який, ну ви пам'ятаєте, писав Вахтанг Кіпіані, я тут повторюся, звісно, князь Темників, пам'ятаєте, так? Під час Кучми. Я хочу нагадати, що під час Кучми була досить жорстка цензура. Ви мусите це пам'ятати. Тоді я вийшов з телеканалу СТБ, оскільки були темники, і про Кучму можна було говорити. Вас особисто пресували, так? Так. Бачите, мені сказали, що те, що ця вся писанина в ефір не годиться, я рвав ефірну папку. Я дуже поважаю Кіпіані і його особисту позицію, але мене не пресують. Розумієте? Я вам просто хочу сказати трошки інше. Ви дослухайте, що Медведчук, який був приналежний фактично до цензури, тут реанімується, і от в такому вигляді князь, я не пам'ятаю, Темряви і Темників, здається, так називалася стаття. І ви говорите про якісь стандарти і так далі. І виглядає все, що журналісти, які почули прізвище Медведчук, встають і виходять. З одного боку, дуже потужний крок.
дуже потужний. Тому що наважитися піти в небуття, ну, зокрема, Таня Даниленко, коли говорила, що люди виходять в нікуди, а в них іпотека, родини і так далі. Особисто для мене це не аргумент. У мене не було іпотеки. Родина є нещастя. Ви обирали поміж чим? Поміж забезпеченням? Чи тому що ви могли б поміняти місце роботи? Ви ж працювали на 112-му. Так, мене на якомусь іншому каналі могли б працювати? Мене, до речі, в цей період звали на декілька каналів. На які? Не буду говорити. Ну чому не ж, буду. вже ж не пішли, то все тому можна що сказати. Ні, саме тому, що я відмовила, говорити не буду. Але справа не в цьому. Ні, я не думаю. На Інтер? Ні, на 1+1? Ні. На ICTV? Ну, заспокойтеся. Ну, на новий же канал вести підйом, який закритий вже, правда? Заспокойтеся. Дивіться. Я спокійний, Боже, як удав. Ну, не X-Factor вести ж, як дружина Медведчука. Тепер можна відповідати. Ну, так. Мені цікаво, на які канали. А я вам не скажу. Підходить така відповідь. Прекрасно. Дивіться, йдемо далі. Я ніколи не робила так, як роблять всі. Я так жила. Знаєте, коли в школі всі прогулювали, казали, а чого ти не хочеш з нами? Це ж нечесно. Ми тут всі прогулювати йдемо. Я ці випадки про ваше життя читав. Да. А я говорила, а я буду прогулювати, коли я хочу прогулювати. У мене є власне уявлення про етику життя, про те, що потрібно робити. Тому от ми досить нещодавно, там 3 дні тому, я була на форумі у Чорногорії, і там розмовляла з Жанною Німцовою. Вона каже, знаєш, зараз настали такі часи в журналістиці, коли один журналіст може бути більше там цілого каналу. Да? Це ж правда. Да, за своїм авторитетом, чи за своїм талантом, чи за впливом. Сьогодні головне і працювати, Рома, я думаю, можна на будь-якій сьогодні, так я про це і вам на будь-якому майданчику. Чому ви лишилися? Тому що я вважаю, що працювати можна на будь-якому майданчику. Збоку виглядає як зрада колег просто. Слухайте. Збоку виглядає, ще раз. Ну, а як ви думаєте, мені що важливіше, як це збоку виглядає, чи як це виглядає, коли я підходжу до дзеркала? Знаєте, одна дівчинка прогулює школу, тому що вона звати Грета, вона бореться за екологію в такий дивний спосіб. Розумієте, я не знаю, наскільки благородна мета у вас прогулювати школу тут. Якщо боротьба за свободу слова, то... Ні, я працюю, отримую величезне задоволення від того, що я роблю, просто кайф. А дивіться, розумієте, я роблю програму «Народ проти», яку я люблю, і люблю свою команду. І просто для мене кайф приїздити на студію кожної п'ятниці. Я роблю хард, отримую від цього кайф. Я пишу книжки, і мені їх читають, я отримую кайф. Зараз в мене ютуб-канал, який вже більше вашого ютуб-каналу. Так, і для мене це приємно. Розумієте, я працюю, не займаюся політикою. Якщо захочу говорити про зраду, там, колабораціоністів, ще когось, я піду в Верховну Раду і звідти з трибуни буду про це кричати. Але я роблю те, що я роблю, і роблю дуже гарно. Це самооцінка? Так. Ясно. Дивіться, знаєте, це не самооцінка. Подивіться, скільки людей мене дивиться в ютуб-каналі, і ви зрозумієте, що це не тільки самооцінка. Я звернув увагу, що ви запрошуєте певних персонажів, які вам забезпечують хайп. А я деяких цих персонажів би ніколи в житті не відпустив би на гарматний постріл до себе. Дає, цифри дає, знаєте. Рома, я ніколи не буду радитися. Але порно дає більші цифри. Насправді, перегляди порно – це взагалі фантастика. Не знаю, не дивилася. Ну, я вам можу прочитати цілий практикум про те, як порноіндустрія взагалі зробила можливим стріми, скайп і так далі. Ви це, напевно, знаєте, ну, так? Так, от порно весело задорно, розумієте? Але ж ми з вами... Звісно, я буду порівнювати. Якщо ви, як менеджер, жорстка і для вас рейтинги номер 1, то ясна річ, що якщо гнатися за цифрами, можна в будь-який спосіб гнатися за цифрами. А можна і голову на цьому зламати. Ром, ви ж теж, і самоспалення ви теж собі досить багато дозволяєте, коли гоните за цифрами. Хіба не ви покійного Чичета ви запрошували? І дуже багато інших людей. Ви ж це теж робили. І заради хайпу робили. І оце робили в ефірі теж заради хайпу. Так що давайте не будемо про хайп. Давайте не заради хайпу. От те, що ви показали, а ви показали середній палець і не більше, це не заради хайпу було, насправді. А що це було? Це той випадок, коли в тебе забирають свободи, і в тебе немає іншої мови донести до покидьків те, що в тебе... Ну, ваша професія, це ж вона, знаєте, така, наша чи моя? Ні, наша з вами професія, вона начебто для того, щоб ми слова знаходили, а не такі жести. Розумієте? Не факт. Я просто вам нагадала, що ви заради хайпу багато чого... Це не заради хайпу, ще раз підкреслюю. Ви хочете про це... Тобто я ніби прийшов на інтерв'ю до вас, так? Дивіться, є ще один нюанс.
що входить в функції генерального продюсера каналу? Мене цікавить. От ви генеральний продюсер каналу. Так. Там до цього, здається, генеральним продюсером був ГГС Гілдіїв, так? Був. Да. Для мене загадковий персонаж, який ходив, розказував, що у нас тут чотенька плазма стоїть, потім опинився на Громадському, потім пішов з Громадського, коли там ще гроші скінчилися. Дуже, там 2 місяці він був, тому зараз обговорювати його, я думаю, немає сенсу. Ну, будемо вважати, що з професійної точки зору він згорів як метеорит у щільних шарах атмосфери. Але питання до вас, що входить в функції генерального продюсера каналу? Ну, дивіться, в функції генерального продюсера каналу, як мені здається, наскільки я знаю, на кожному каналі входять якісь абсолютно там різні речі, тому що команда для себе формує, що там, скажімо, креативний продюсер займається цим, генеральний цим і так далі, і так далі. Я, як генеральний продюсер, з самого початку ми домовлялися з Демінським, що я буду, я людина дуже креативна, я формую там нові проекти, я пропоную нові ідеї, я синопсиси нові пропоную, я говорю, що можна робити для розвитку і так далі, і так далі. А якоюсь технічною частиною, да, займаються зовсім інші люди. Комунікація з людьми, які вставали, виходили, була на вас? Ні. Ні? А на кому? Ні. Хоча я комунікувала. А я дуже просила. Ви ж генеральний продюсер. Ну, так. Послухайте, вони говорили і зі мною, але там наприкінці була все-таки розмова з Олексієм Семеновим. Я знаю, що я просила і Таню. Я не говорила тільки з Остапом Дроздовим, тому що він був у Львові, і у Львові він зустрічався з Романом Козиком. У нього там була інша історія. У Остапа Дроздова своя історія взагалі з Демінським. Він про це відверто говорив, що в нього автономія творча. Да. Ну, я не знаю, що він називав творчою автономією, а то таки у нас... те, що він вам не підпорядковувався, робив те, що йому заманеться. Слухайте, ну я і Даниленко, і Сергій Рахманін, і Вахтанг Кіпіані можуть підтвердити вам, що я жодного разу не говорила, що їм потрібно робити. Вони всі були творчо автономні люди абсолютно. Наталю, я ж питаю... Теми обирали собі гостей і так далі. Тому я просила дуже і Таню, і Ахметов, і Лейду, Лейду не йти з каналу. Я просила про це інших людей. І Олександра Авшарова, і багато... У мене були, ну я не знаю, там з 3 чвертями людей, які пішли, окремі розмови, розумієте? Я просила їх не йти. Я говорила, що давайте почекаємо, якщо буде якийсь тиск, якщо будуть якісь проблеми, тоді будемо говорити. Але вони прийняли такі рішення, і вони мають на це право. Я вам чесно про це говорю. Ясно. Дзвіночок, добрий вечір. Доброго вечора. Так, будь ласка, називайтеся, хто ви, звідки, ваше питання? Мене звати Сергій, я хотів би поставити питання пані Наташі. Вона в декількох останніх інтерв'ю своїм гостям ставить дуже часто одне запитання, і сьогодні я хотів би поставити це ж запитання їй. Пані Наташо, ви розповідали історію про те, що в Одесі є такий активіст Стерненко, і він нібито вбив людину. Ось, правда, забувайте сказати, що це було під час 3-го замовного нападу. Як ви гадаєте, коли нарешті Андрій Портнов або хтось ще з ваших друзів його посадить? А Сергію, а це ви? Це ви Сергій Стерненко? Я по голосу чую, що це Сергій Стерненко. Сергій Стерненко. Ну, може я помиляюся, може це якийсь тембр схожий. Але звати Сергій. Да, ну я таки, мені здається, що це він. Да, я теж слухала його інтерв'ю. Сергій, дивіться, я теж хотіла і продовжую хотіти вас запросити на інтерв'ю. Дуже сподіваюся, що ви прийдете. Я дуже б хотіла, щоб ця справа була доведена до кінця, тому що в мене до вас запитання. Да? Я не суддя і я не прокурор, але ви не відключалися, я пам'ятаю, в спецпроекти. Є, так чи інакше, ви вбили людину. Так чи інакше, ми не знаємо обставин, тому що коли я у вас спитала в ефірі, наскільки ви пам'ятаєте, чи був при вас ніж, ви сказали, я не можу про це говорити, тому що це обставини там цієї справи. І так далі, це тільки одне запитання. А там є і другі, треті, і четверті запитання. Тому мені здається, що на ці запитання має відповісти суд. І я запитую і буду запитувати як журналіст, коли цей суд буде. Якщо це був напад на вас, тому що я дивилася стрім з вами, і ви доганяли людину, яка від вас втікала, яку ви вбили, розумієте? І тут слово «напад» тоді, да, воно під питанням. Тому я і хотіла б і вас запросити, приходьте, я відкрита, і будемо говорити, якщо ви хочете, про вашу справу, про вас і про те, що відбувається в Одесі. Така моя позиція.
Ну, право було на питання, право на відповідь. Я не втручаюся. Реально, це поміж вами має відбутися діалог. Ну, мені здається, що я відповіла на Ну, запитання. це ж не діалог в межах ефіру. Так, питання-відповідь. А Так. в студії у вас може бути бесіда, та? Але Сергія тут немає, і тому бесіда не вийде. Дивіться, я ще б хотів зауважити, от ви говорили, що мали бесіди з колективом. Ну, насправді, коли кажуть, що ну, там незамінних людей нет, ну, пам'ятаєте, та? Насправді, колектив, який був, якщо ви генеральний продюсер, то якщо ви говорите про прагматизм, то ви мали бути зацікавлені в тому, щоб зберегти колектив, а не лишатися самою на каналі. Чи ви так швидко знайшли всі необхідні кадри, замінили і Вахтанга Кіпіані, і Сергія Рахманіна, і Таню Даниленко, і Рому Недзельського, і всіх, хто звільнився? Романе, слухайте, на українському телевізійному ринку взагалі-то голод. Дякую, що Да. ви мені сказали очевидну річ. Я якраз це дуже добре знаю. З вами це добре знаємо. Але скажіть, будь ласка, що мала робити? Лягти поперек порогу чи що? Люди дорослі, вони прийняли таке рішення. Ми з ними працювали абсолютно в вільній атмосфері. Ніхто з них не може сказати, що я комусь заважала працювати, що я піти разом з ними. перешкоджала. Я ніколи не йду разом з усіма. Я живу так, як я вважаю за потрібне. Ви можете це зрозуміти? Це може подобатися чи не подобатися. В мене в творчості, в житті, в мистецтві, в сімейному житті свій шлях. Розумієте? Тому я ніколи не вступала там в стоп-цензури, я не знаю, там ще в якісь там товариства. Ну, я можу перерахувати, допомогти вам. НМПУ, Незалежна медіапроспілка, Національна спілка журналістів України. Зараз є медіарух. Знаєте, мене завжди там називають контроверсійною, як ви сказали, особою. Це хіба погано? Тому що я ніколи не вступала до жодного, знаєте, товариства. Там, ви вступили в телеканал Медведчука. Ні, це професійна робота. Я вас прошу. Ви ж самі сказали, що є інтереси власника. Ви кажете, люди пішли, люди так вважають. Чому ви з ними не пішли? Тому що я так не вважаю. Ну, що тут ще, про що тут говорити? Ну, дивіться, у вас же був свій проєкт. Був. І ви прекрасно знаєте, що таке вільне плавання і самодостатність. Так, це непросто, так. Да. Непросто, але це свобода. Це свобода. Вона в мене зараз є. І ви маєте досвід стосовно цього. Так. А що важливіше, свобода чи мати гарантовану зарплату щомісяця? Ви ж могли встати і вийти, і не йти кудись в найм, там, де є інтереси власників, а знову почати робити свій проєкт. Тим більше у вас є альтернативний, так би мовити, неефірний варіант YouTube-влогінг. На телеканалі. Власть vs. Влащенко. На телеканалі ЗІК я роблю абсолютно вільно телевізійні проєкти. І нічого мені не заважає їх робити. Заради зарплати? Чому? Ні. А чому? Тобто ви готові заректися її? Тому що мені подобається їх робити. Мені цікаво. Розумієте, для мене пре. Мені цікаво це. Саме на Зікові пре. Як перло на 112-му. Слухайте, мене завжди, якщо я роблю проекти, мені завжди це цікаво. У мене є творча енергія, її дуже багато. Є канал, на який би ніколи не пішли? В Україні? Якщо ви маєте на увазі Росія-24? Ну, в Україні, мені здається, що немає таких каналів, на які би я не пішла. Я думаю, що на польський би вас не взяли через брак знання мови. Ну, тобто ми, очевидно, говоримо про український простір, російський. Я просто, ви задумались, ні, про російський не хочу говорити. В Україні ясно. Да, до речі, мене запрошували на російські канали працювати, я сказала ні. Можна знати, на які? Ні, не можна. Ні, не можна. В Україні на який канал ви не пішли працювати? Та я не думаю, що є такі канали. А які у нас є канали, на які соромно йти працювати? Я запитую. То я не Якщо знаю. вам байдуже, то... Я поважаю всіх колег від каналу ЕТР до, там, я не знаю, СТБ, Новий, ICTV, 1+1 і так далі, 112, Ньюзван. Повсюди працюють талановиті, цікаві люди. І є неталановиті, і нецікаві. Розумієте? Давайте називаємо неталановитих нецікавих. Дивіться, починається. Дивіться, сьогодні життя, от знаєте, в яку партію ви б ніколи не пішли, чи ще щось. Немає. Сьогодні життя розмальовується по інших. Абсолютно. Ми живемо в іншій реальності. Ви можете я про це вам якраз можу дуже багато розказати. Абсолютно в іншій. І сьогодні має значення тільки талант,
можливість робити... В цифровому світі немає значення, на якому телеканалі ви працюєте. Якщо ви цікава людина, якщо ви талановито працюєте, вас будуть дивитися, на якому каналі вони працювали. А якщо ви не талановита і кусок гавна, то вас не будуть дивитися на самому великому каналі, на будь-якому. І все, і тут крапка. І все. І не займайтеся цією ерундою. Це ви натякаєте на нове шоу на Інтері? Я Інтер не дивилася вже 150 років. Як і будь-які інші канали, я не знаю. Дивіться, ви згадали про Олексія Семенова, так? Так. От є низка людей, які в українському медійному просторі, вони така відбулася інвазія з російського, тому що немає мовного бар'єру, тому я недаремно запитував, ви що, на російський канал підете працювати, бо польською не знаєте, чеською не знаєте, англійською ви нічого не вестимете, а німецькою теж, очевидно, і будь-якою іноземною мовою. Для будь-якої людини рідна мова – це рідна мова. А хто може там, дивіться, а хто з німецького телебачення може прийти сюди на українську вести? Теж ніхто. Дивіться, от Остап Дроздов, він би навряд чи поїхав би працювати в Росію за будь-яких обставин, тому що він то може російською, але йому це не властиво. Слухайте, Остап Дроздов, як ви знаєте, в 12-13 році спокійно працював з українським вибором, і є багато відеоматеріалів з цього приводу. І нещодавно Медведчук говорив, що він з ними співпрацював, все в нього було нормально. Ну давайте не будемо. Він в якій формі співпрацював? Ну, в формі співпрацював з українським вибором. Ну як? Брав інтерв'ю чи... І брав інтерв'ю, і співпрацював. Ну, інтерв'ю брати – це не співпраця. От подивіться, ви ж дивились моє інтерв'ю? Там все було сказано самим паном Медведчуку, якщо ви дивилися. Знову, якщо ви дивилися. Ну ви ж кажете, що дивилися, то чому питання задаєте? Я не буду там клястися, класти руку на Біблію. Я дивився ось так, перемотуючи дуже швидко. Ясно відіть, що в мене нерви не витримали дивитися увесь ефір. Мені достатньо було подивитися повністю інтерв'ю Медведчука «Росія-24». Понятно. А що ж? Це важко дивитися. Я, таке, слухайте, людина... Це ми так до кінця інтерв'ю будемо, це отак. А як ви хочете? Ну, мені здавалося, що ми на багато різних тем книжку принесли. А ви просто, знаєте, як заїжджена пластинка. Я про книжку... Так. Слухайте, контроверсійні люди, російське телебачення поїхали. Я пам'ятаю, про що ви питали. Кажіть. Правильно, до мене всі ходи записані. Так. А в мене ні, але я пам'ятаю. До нас приїхали заробітчани. Савік Шустер, який от зараз повернувся знову. Олексій Семенов приїхав. І давай тут робити телеканали як під копірку. В принципі, нічого нового він не придумав. Це називається solution послуги, тобто рішення. На ринку це цілі компанії, заробляють великі гроші. Щоб я Шустера з вами обговорювала? Ні, Олексій Семенов, далі я можу сказати, Матвій Ганапольський приїхав заробляти тут гроші. Інші з Росії, для яких немає мовного бар'єру, їм українську не обов'язково вчити, вони можуть російською собі вести спокійно. Знаєте, яка є різниця між ними і Семеновим? Яка? Декілька різниць. Перше. Що Семенов українську вивчив? Ні. Він не журналіст. Він менеджер. Він не працює як журналіст. Тому він в ефірі не говорить те, що говорить Ганапольський і всі інші. Так, це перше. Друге, вони тут попрацюють і поїдуть. Тому що одного дім в Італії, у іншого там ще теж в Італії, наскільки знаю, там в Москві, можливо, когось. А Семенов тут приїхав сюди майже 20 років тому. Він тут одружився. Уже у нього народилося 2 дітей. І він живе в Україні і нікуди звідси не поїде. Він завжди буде працювати. Шустеру не заважало виїхати, приїхати. Діти в нього теж є. Він інтегрувався вже, розумієте, в українську спільноту, і він уже тут живе. Тоді чому йому байдуже, на якому каналі працювати? Він його носить як гімно в ополонці. 112-й Ньюзван прямий, тепер ЗІК. А давайте ви з Олексієм поговорите про це. Та я з ним говорив, це йому в очі говорив. Ви що думаєте, я колись приховував свою думку? В мене класна... Це не в ефірі. Я його запрошую в ефір, він відмовляється приходити. В мене класна молода компанія, яка зі мною працює на власть Плащенка. Молоді люди. Я їх обожаю, тому що з ними постійно ржати можна, а це для мене улюблене заняття. Так от, один з них, Рома, такий є в мене режисер, каже, а давайте не будемо... Дуже смішно, як він каже, в його відсутствие. А давайте не будемо його там жаліти, або обсуждати в його відсутствие. Давайте не будемо цього робити. Я маю на увазі, що є заробітчани. Їм байдуже. Я розумію їх прекрасно, що їм байдуже на кого працювати. Ну давайте, дивіться, от про вас теж кажуть, от цей Скрипін, такий гавнюк, йому все одно, що я сам про себе це можу сказати. І так далі. Що значить у кого брати деньги? А в кого я беру деньги? Я ненавиджу ці розмови. Ну слухайте, ні, хвилиночку. А хто може вирішувати за вас? Вам байдуже чи ні? Ну слухайте, ви говорите зараз маячню, що йому байдуже, кого брати деньги. Я кажу, про що про вас говорять. Хто?
Це неважливо. Я піду плюну в очі. Да, от. Можливо, і Семенов вам зараз хоче плюнути в очі за те, що ви кажете, що йому байдуже. Я йому в очі це казав, справа в тому, що Давайте що ви- він володар золотої пельмені. Це відкатав один канал, другий, взяв відкат, нормально Давайте себе ви- почуває. от давайте Тому що йому зробимо плювати, так. що тут в Україні Давайте відбувається за зробимо великим так. рахунком. Олексія Семенова. Я не буду про нього Ця говорити, людина- окей, за його відсутності. Да, Приймається. да. Приймається. Пішли далі. У нас часу не так багато, але я спробую. У нас 6 хвилин. Ну, ви з хронометражем дружите. Ви... Скрипін, ви класний журналіст, хочу вам сказати. Непоганий. Давайте без компліментарної Непоганий. лексики. Так, от не Мене втрималась. цікавило, От не втрималась. хто робить програму цю «Власть Влащенко». Тобто вона відмонтована, тобто це постпродакшн, це запис. Скільки людей працює? Блін, жалко, що у мене нет. Я ж постила фотографію з Чорногорії. Там стояло 5 людей, які зі мною так? приїхали, да, ми записували. Ну, дивіться, є 2 людей, які записують. У мене 3 камерами. Один з них мене і монтує. Є у мене редактор, моя обожаєма... Це з вами 5 чи ще 5 плюс ви? Ні, без мене. Є моя бажаєма Влада Константіновська, яка зі мною працювала на ЗІКу, а зараз тільки там працює редактором. Вона редактор Тобто це ваш програми. проєкт? Так, це тільки мій Гроші проєкт. де? Ой, Саша мене вб'є. Зарплати? Ні. Саша мене вб'є. Є просто бізнесмен, який мені допомагає. Просто Да. людина, яка каже: Наташа, ти хороша людина. Да. Таке буває, я в це повірю якраз. Да. І скільки, якщо не секрет, місячний кошторис утримання Дивіться, цього продакшену? дивіться, враховуючи те, що ми вже заробляємо, і заробляємо досить нормально, ну мені... На чому? Що? На чому? Просто ютубовські. Хочете, хай мені принесуть мою сумку, я вам покажу в телефоні. Зараз відкрию програму, ви побачите мої заробітки за останні ютубівську я програму. Я знаю, що таке YouTube-аналітика, я користуюся. Ну, десь ми вже там 3 тисячі заробляємо в місяць, то нам ще потрібна 5 для того. Ми дуже скромно Скільки, живемо. ще 5? Так. Ну, тобто продакшн, що ви вважаєте, що це дорого для продакшена? 5 плюс 3, що Ну, скажіть мені чесно, ви вважаєте, що це дорого? Я почув. Це от питання було, воно закрите. Я ж прямо занервувалася. Воно закрите. Я вважаю, що ми дуже економно живемо. Дивіться, давайте прискорюватися. Так. А ще у мене кінь не валявся, що називається. Ні, ну те, що на стільки Зікові... кінь повалявся, що ого-го. Ой, ну, Наталю, я на ваші питання готовий відповідати у вашому ефірі. А сьогодні ви прийшли до мене. А прийдете до мене на Власть Влащенко? На ЗІК ні. На Власть Влащенко. Що у вас? На Власть Влащенко? Да. Ну, подумаю. Я просто хочу там, знаєте, що ви ж любите вседну лексику. Ми там зможемо говорити, як маємо говорити. Я її не вживаю лише тому, що шкодую АТР, У мене до вас теж є питання, що вам теж мало не покажеться. У мене є інформація деяка. І про гроші теж. Але це вже буде в моєму ефірі. Про гроші. Да. Давайте. Інтрига. Дивіться, ну те, що Юлія Литвиненко прийшла на ЗІК, це взагалі трансформація не дивна, прийшла спрямована. Це стосується Олексія Семенова, цю тему я забираю. Ви зараз про журналістику трошки, 3 хвилини і лише про журналістику. У вас інша книжка була «Під небом Аустерліц», так? Вона, в принципі, провокативна дуже. Я її читав, ви мені її подарували. Вам цікаво було? Ви знаєте, я впізнавав деяких людей там. Тобто персонажів з медійного простору, нашого українського. Чоловік похожий на Скуратова, не більше. Це Ну, художня річ. Ні, так не можна лінійно до цього ставитися. Ну ви що? Ні. Ну як лінійно ставити? Ну добре, там збірні образи. Це абсолютно без гумору. Всі збірні образи. Це такі архетипи української журналістики, розумієте? Архетипи. І не більше. Ну там нема улесливих якихось термінів стосовно методів збирання інформації і здобування інсайдерської інформації і так далі. І взагалі поведінки на світських раутах серед деяких журналісток. Зокрема, кого мали на увазі. Життя, воно непросте. Так, що Юрко як писав, казав життя тренер, непогана, хріновіна, тобі ще зіграють Бетховена. От. Дивіться, і тепер останнє про свободу слова, очевидно, це от зібрання в Офісі Президента, якась там оця комісія по свободі слова, як вона називалася, Рада з питань свободи слова в Офісі Президента. Там ви на одному полі зійшлися з інфокомсомольцями, з медіаспільнотою, за щось голосували, ви там опинилися. Дивіться, я вам розкажу чесно, як це відбулася історія. На що це? У мене питання, на що? Ну, ви ж хочете, щоб я відповіла? Я там десь... Хвилина.
За тиждень до цього я вважаю, що все, що відбувається там останні 10 років в українському інформаційному просторі, це просто повна херня. Це, що говорити, у мене хвилина тільки, да? Мені б хотілося, щоб ми створили єдину інформаційну концепцію, безпеку, щоб ми створили можливості для журналістів, тому що українська журналістика дуже відстає, дуже, по технічним своїм. От всі ці майданчики, да, вони вже на Заході давно зовсім інші. Тому мені хочеться щось змінити. Ви ж розумієте, що я туди прийшла не для того, щоб, там різні люди опинилися, тому що голосували закритим голосуванням. Якщо щось вийде, хоч щось, я буду щаслива. Нічого не вийде, скажу. Ну що ж, хотіли як лучше, получилось як завжди. Тільки не питайте поради Віктора Медведчука, як впроваджувати цензуру. Дякую, що прийшли на ефір. До чого тут? Тому що це речі пов'язані. Дякую, що дивилися, якщо дивилися. Так, Наташа Влащенко була сьогодні в Prime Скрипін на каналі АТР. Дякую, що ви дивилися. Нагадаю, що цю програму так само можна дивитися на YouTube-каналах Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. Хорошого вам вечора.